Доброго дня, любі друзі, в ефірі Софія. І так, роблю сьогодні я ресурсний розклад до кінця липня. Липень в нас зараз, да? Ну, я напишу на заставці, вибачте, до кінця місяця ресурсний розклад. Але якщо ви дивитесь в інший час, будь ласочка, не ігноруйте. Якщо відео вам потрапилося на очі, це означає, що саме тут, зараз, саме в цей час для вас є корисна інформація. Тому що метафізика, езотерика так працюють. Вам не прийде якась інформація, котру ви ще не готові споживати. Розумієте? Якщо вам приходить якась інформація, ви трошки чогось не розумієте, це означає, треба розібратися, а не одразу казати ні, це дурня і так далі. Ну, тоді вам буде важко розвиватися, розумієте, про що я, да? І так, любі друзі, зараз роздивимося три ймовірні ситуації, котрі відбудуться в цей період життя вашого, нашого. Потім, звісно, я дістану карти з інших колод, будуть енергії, котрі будуть допомагати виходити з цих ситуацій, або навпаки, ну, дивлячись, що нам зараз покажуть карти, потім буде ресурс, буде родова система, подивимося, і будуть відносини, звісно. От, так само нагадую, що я на кожен день знімаю маленькі відео, шорт називаються, на моєму каналі. Заходьте, тицяйте пальчиком, робіть свій запит, навчайтеся з ними самостійно працювати, будь ласочка. Тому що на кожен день, ну, ресурсні розклади дуже вони не виходять в мене коротенькими, я не можу, тому що багато інформації виходить, ну, я заходжу в поток і просто шитую, що мені там, що мені зовні хоче сказати Всесвіт. О, тому вирішила такий формат робити. І запрошую вас, заходьте в опис, будь ласочка, хто хоче розібратися в своєму житті, хто хоче прописати конкретні кроки, розібратися, яку мені сферу зараз підтягнути, яку далі і так далі, щоб дійти до якоїсь своєї сфери, будь ласочка, неймовірна трансформаційна гра. Колесо життя. Я є офіційно зараз її ведучою, я пройшла навчання колись. Гра, вона змінила моє життя, тому що я коли написала собі маршрутний лист, і так я по ньому йшла, ну, в мене неймовірні досягнення були, є і так далі. Я продовжую його виповнювати, да? В мене була там, був тривалий такий запит, от, але там можна різні запити робити, тож, будь ласка, ця гра допомагає розібратися, що мені зараз зробити, що буде після цього, от, і як я дійду до своєї якоїсь мети, будь-яку мету можна розібратися з цією грою. Ну, просто заходьте в опис, будь ласка, дивіться, читайте, якщо щось вам цікаво, пишіть мені, сигналізуйте, я з радістю вам буду відповідати. Поїхали, любі друзі. І так, три кармічні ситуації, котрі можуть відбутися в цей період до кінця місяця. От, і потім подивимось далі, що буде далі. Що буде далі? Дивіться, це можуть бути окремі ситуації, да, у вас може одна, наприклад, програтися, але я вже так робила такий розклад декілька разів, от, і, ну, в мене стійке враження, що це все ж таки для однієї людини, ну, тобто всі три можуть, скоріш за все, відігратися, тому що останнього разу взагалі вони як перетікали одна в одну, підтримували одна в одну, скажімо так, тож, добре, поїхали трактувати. Ні, я зараз викладу інші карти, любі друзі. Вибачте, я трошки так заговорилася. І так, тепер які енергії будуть тут підтримувати під кожну ситуацію, покладу по карті, яка енергія буде підтримувати тут, допомагати. От, допомагати, бо у нас тут буде, бачите, тут у нас буде якась все ж таки боротьба. Ну, окей. Які енергії будуть допомагати, будь ласка. Ой, я обожнюю цю пані, вона така, знаєте, вже все виріш. О, нормально. Люблю метафізику, як воно все доповнює одне одне. Це просто неймовірно. Так, тепер я викладу ресурс, так само три ресурси викладу. Три ресурси викладу, тому що тут нам треба буде ресурс, любі друзі. Так, зараз я трошки їх посуну, щоб в нас все влізло. Я гадаю, що вже ви, якщо кому треба, там одна пані написала, чому я закриваю назви. Я не закриваю назви, просто, ну, я вважаю, вони не,
не настільки актуальні, тут суть карти більш актуальна. Угу. Так, ще. О, супер, чудово, чудово, любі друзі. Карти нам пророчать все саме найкраще. Ну, як завжди, тому що це ресурсні все ж таки карти, ресурсний розклад. Да, і ми тут зараз будемо шукати виходи. Ми обов'язково з будь-якої ситуації завжди є вихід, любі друзі. Якщо ви сумніваєтесь, купуйте книгу. Вся правда про бренд, підробиці є в описі. І там я написала свою фішку, як я виходила з самих важких ситуацій, навіть коли мені поставили діагноз онкологія, я знайшла для себе все одно вихід, як мені радіти життю. І так, любі друзі, далі. Родова система. Я витягну на цей період одну карту, тому що якщо ви хочете плідно ще більше прокачати родову систему, якщо у вас є потреба така та бажання, ви завжди можете зайти на мої маленькі відео і обрати собі відео, розумієте? Там на кожен день я викладаю там хвилинка всього, карти, ну, з описом по хвилинці. Тож, будь ласка, якщо ви у кожного свій темп, розумієте? Якщо ви хочете більше прокачуватися за цей період, будь ласочка, заходьте туди і обирайте собі навмання якусь карту з родової системи. Я завжди підписую усі там відео, тому що їх багато. От, і там буде написано «Твоя родова система», то це означає, ви собі просто навмання вибирайте будь-яку карту і прокачуйтеся. От, тому що у кожного свій темп, да, щоб тут не грузити. Якщо ви одну сферу за 10 днів будете прокачувати, це теж буде дуже круто. Якщо у вас є ресурс, щоб більше взяти, більше осягнути, то, будь ласочка, тоді використовуйте інше відео. І так, тепер відносини так само. На чому сконцентруватися за цей період? Супер! Я візьму так само одну карту, любі друзі, цього достатньо для більшості, але знову таки, да, дивіться зі свого внутрішнього стану. Якщо у вас є ресурс, будь ласка, ці всі карти метафоричні, всі ці карти на кожен день по одній карті я викладаю маленькі відео. Тож, будь ласка, не обмежуйте себе. От, поїхали трактувати. І так, любі друзі, ця карта називається «Фея Троянд». Дивіться, вона каже про те, що, ну, когось подряпали шипи кохання. Але, знову таки, ця карта каже, не дивлячись на це, треба дозволити, по-перше, тому відчуттю, да, тут треба зцілитися, треба дозволити тим відчуттям все ж таки піти. Тому що, яким би не було, як би не було болісно від кохання, в той же момент воно наповнює, тож воно того варто. Але коли ми все життя страждаємо, то ми самі потім беремо просто ці шипи і шкрябаємо себе і катуємо себе, розумієте? Тож тут карта каже про те, що вже час відпустити, дозволити собі погарювати, дозволити собі пережити ті моменти болісні, горісні, тому що втрачати кохання, так, це завжди болісно, це неприємно. Але ж, любі друзі, дивіться, навколо, да, тут троянди, вони саме і є асоціація, метафора кохання. Тож, будь ласочка, перед вами ще не одне у вас може бути в цьому житті кохання. Кохання, воно може бути не тільки між чоловіком і жінкою, да? Вони можуть бути різні, але коли нам в будь-якому випадку зробили боляче, і якщо ми прибираємо, да, закриваємося надалі, тому що ми не хочемо, щоб нам було далі боляче. Ми боїмося того, і тоді ми геть будь-яке кохання до себе не пускаємо. Кохання може бути навіть між колегами, розумієте, такі гарні-гарні відносини, вони близькі до кохання. Але якщо наше серце закрите, то ми не можемо бути відвертими з іншими, і ми все одно продовжуємо страждати. Але це вже вибір наш, розумієте? Тож тут
треба все ж таки зрозуміти, що все одно кохання, навіть скільки б воно не було в нашому житті, воно варто того, що воно було у нас. Тобто залиште собі якісь гарні спогади про те, якщо їх нема, то будь ласочка, запрошую до себе на консультації. Є такі техніки, коли можна це змінити. Тобто є техніки, котрі можна запровадити собі позитивні спогади в житті. І коли ви на них потім концентруєтеся, так виходить, що можна змінити навіть своє минуле. І від цього змінюється своє, ви змінюєте своє майбутнє. Тому що якщо людина була нещаслива і потім вона все робить задля того, щоб прибрати оті негативні спогади, замінює їх на позитивні, розумієте, вона потім для себе вирішує, я приймаю, я дозволяю собі бути щасливою, я дозволяю собі вважати себе щасливою, да, і потім легше відкрити серце для нового кохання. Воно у вас точно буде, любі друзі. І так, яка енергія тут вам буде допомагати? Ну, дивіться, хочу ближче показати вам цю пані, яка буде енергія допомагати. Бачите, яка в неї усмішка? Я від неї балдю, як то кажуть. А ця пані точно знає, що вона буде далі робити, розумієте? Ця пані вже всіх вибачила. Вона босоніж, вона не дуже, скажімо так, модно і гарно вдягнута, да? Але для мене це про внутрішній все ж таки стан. Але, ну, знаєте, як потрьопана, да, така людина, я не знаю, вибачте, як українською таке слово сказати, але воно дуже так гарно характеризує стан. От, тож, ця пані, не дивлячись на все, вона вже вигадала новий план свого життя. Вона знає, як вона вийде з цього стану. Вона знає, що вона буде робити далі. Тож впевненість собі. Будьте впевнені, що навіть якщо вам один раз колись, неважливо, навіть два рази, де скільки б не було, якщо вам робили боляче, все одно будьте впевнені в тому, що ви гідні того, щоб зустріти кохання свого життя, екологічні відносини, в котрих ви будете кайфувати. І якщо у вас раніше були тільки негаразди, це каже тільки про одне, любі друзі, ваш внутрішній стан треба змінити. Треба прокачатися, дозволити собі бути щасливими, тому що нас, не буду багато розказувати, але більшість з нас виховували і привчали страждати. Це дуже було модно. Люди навіть, досі є люди, котрі вони сперечаються, хто з них більше страждали в цьому житті, да? Кого з них більше треба пожаліти і так далі, розумієте? І на той стан внутрішній люди підтягують знову до себе страждання, бо вони внутрішні не дозволяють собі бути щасливими, їм комфортно страждати, вони страждають від того, що вони страждають, але вони гадають, що то є норма для них, тож да, в даному випадку, якщо у вас постійна якась ситуація, закальцовка, да? Люди, наприклад, чоловіки, якщо ви чоловік, перекладаєте навпаки, да? Вам люди зустрічаються якісь однакові трошки, да? І тох ваших відносин, наприклад, він однаковий. Іноді люди кажуть, та я вже відчуваю, я вже бачу, що воно буде. Але все одно йдуть, тому що бояться бути наодинці, там знову таки багато внутрішніх страхів можуть штовхати, да, в обійми інших людей. Коли людина не цілісна, коли людина не розуміє, що, по-перше, я себе повинна покохати, а потім я на тому внутрішньому стані, на тому внутрішньому коханні до себе, я підтягну ту людину, котра буде мене поважати і кохати. Розумієте, як все працює? Тож тут, любі друзі, ви точно повинні досягнути впевненості в собі. У вас повинен з'явитися якийсь коварний навіть план. Як я відновлю своє життя? Як я зараз відновлю всю себе? Як я змінюся і так далі? Тому що ця пані, бачите, вона сидить, а тут два міста в неї за спиною. Вона босоніж, але в неї такий погляд, в неї така усмішка, що вона точно знає, як вона зараз стане королевою. Їй тільки туди дійти, в неї вже є план. Тож, будь ласка, люди добрі, будуйте собі план, відпускайте всі страхи,
відпускайте весь жаль за минулим, будь ласочка, все, що минуло, то пройшло. Залишайте собі тільки позитивні спогади і буде вам щастя. Йдемо далі. Одно сьогодні коштує двох завтра, розумієте? Посил вам! Тож, будь ласка, сьогодні вже дозволяйте собі бути щасливими. Не завтра, ще сьогодні я постраждаю, завтра я почну нове життя. Ні, подивилися розклад, да? Якщо ви подивилися, якщо ви хочете змінити життя, зараз я вже дозволяю собі бути щасливою. Хай це буде ваша мантра. Я щаслива вже зараз. Подивіться навколо себе. Є у вас квіточка, да будь-яка. Я щаслива, тому що в мене є ця квіточка. Це може бути дурнею, ви скажете, да? Ну і як це змінить моє життя? Воно змінить ваше життя. Тут головне, хоч малесеньку краплиночку того щастя від будь-чого вже внести в своє життя. І знову з цієї малесенької краплиночки буде щастя розростатися, але треба той стан підтримувати постійно. І так, який ресурс? Де тут взяти ресурс? Ну, любі друзі, в своїй цінності. Зрозуміти одразу, так, в неї є вже план, в неї є, можливо, декілька планів, да, як у містера Фікса, але це не означає, що вона отак в одну мить стане королевою, розумієте? Треба шлях, як, Боже, забула жемчуг, як його, напишіть, будь ласка. Я забуваю потім після відео дивитися ті слова, котрі я забула. Як вам жемчуг? Добре, ну вибачте, мене забула, як називається. Тож, вона, ця пані, вона розуміє, що їй, як мінімум, спочатку, задля того, щоб здобути свою цінність, стати отакою цінністю і для інших. Бурштин, да? Ні, то інше, то янтар. Ладно, я, дай Бог, згадаю. І так, ця пані розуміє, що їй, як мінімум, треба спочатку промандрувати до цих, то або сюди, неважливо, да? Тобто почати, як мінімум, свій шлях. І тут теж немалий, можливо, якийсь шлях треба зробити, щоб туди потрапити, потім знайти якісь варіанти задля втілення свого плану і так далі. Тобто, любі друзі, самоцінність, да, її треба здобути, тому що без того, знову-таки, ви будете притягувати людей, котрі вас будуть, ображати, давайте так скажу, да, котрі вам не будуть давати того кохання, котрого ви хочете, чистого, безумовного, вічного і так далі. От, але вам треба розуміти, оця мушля, вона ж, ви ж розумієте, як це робиться, да, ця мушля, вона дуже тривалий час з піщинки робить отаку красу. Тривалий час, розумієте, вона її мусолить. Тож і для вас, якщо ви станете на цей шлях, вам треба розуміти. І я б сказала, тут ресурс в чому? В тому, що ви будете шанувати і цінувати свої маленькі кроки задля себе, зцілення, задля зміни себе, свого образу мислення, да? Як внутрішнього стану, так і зовнішнього свого стану. І то теж є робота, ви не можете все одно навіть... Ну, наприклад, да, за один навіть день, наприклад, на вас звалився 1 000 000 гривень, ну, будь-який 1 000 000, ви не зможете за один день просто елементарно встигнути зробити манікюр, педикюр, масаж цього тіла, ванни, там якийсь обгорнутися в щось, да? Потім скупитися повний гардероб. Ви можете частково щось зробити, розумієте? Тому що це теж процес. Тож, будь ласка, дозвольте собі стати на той шлях, по-перше. А по-друге, цінуйте свої маленькі кроки. Тому що, звісно, ми всі хочемо всього і одразу. То є нормальним. Але коли людина ставить для себе нереальні цілі, вона не може їх досягнути через певний час, коли воно нереально. Людина розчаровується і кидає той шлях. Тож тут треба цінувати свої маленькі кроки, і тоді, звісно, ви зможете досягнути своєї цілісності та цінності.
нікому не дозволяйте нав'язувати собі негативні програми, да? Що ти нещасна, нещасний, ти невдаха, що, знаєте, ще така є негативна установка, за перебор недобор, типу не можна перебирати, от хто тобі потрапився на шляху, того і бери. Це взагалі просто винос мозгу таке, ну страшне, страшне, любі друзі. Будь ласка, негативні програми треба відслідковувати в своїй поведінці, в своїх думках і їх переробляти, трансформувати. Інакше знову таки будуть закальцовки. Ну я не буду повторюватись, я вже все сказала. Слідкуй за чистотою інформації, котра до тебе приходить. Далі, любі друзі. Друга подія – це про битву. Карта каже про битву. Дивіться, з одного боку карта каже, що найкращий вихід з битви, да, найкраща перемога – це взагалі не входити в битву. Але все ж таки в даному випадку ще карта каже про те, що в будь-якому випадку ви повинні бути готовими. У вас повинен бути якийсь план ваших дій. Якщо на вас хтось буде нападати, дивіться, ви тут зараз почнете змінювати свою систему, свою поведінку, свої думки, негатив переробляти на позитив, і система вас почне, вона не хоче вас відпускати, тому що щось годується нашими стражданнями. Тому система буде вас перевіряти, тому хтось на вас може намагатися якось нападати. Да? А чого це ти вирішила змінитися? А чого це ти перестала страждати? Ні, йди з нами, будь як всі. А чого це ти там вирядилась, як то кажуть? Та як я хочу, так я і вдягаюся. Да? Я хочу, щоб на мене, я хочу бути яскравою, я хочу, щоб на мене звертали увагу, це є нормальним. Коли люди ходять, знаєте, всі, ну, в чорному, всі такі однакові, що стовпи не можна навіть відрізнити здалека, навіть ти не роздивишся, хто з них хто. Ну, це просто жах. Подивіться навколо, які є різні квіти, які вони різнокольорові, і ми на них дивимося, ми їми любуємося, да, Боже, які вони гарні. А чому ж ми собі не дозволяємо бути гарними, різнокольоровими? Будьте сміливими у виборі свого стилю, будьте неймовірно унікальними, да хай на вас витріщаються скільки їм завгодно, вони в той момент вам дарують свою увагу. От, і якщо вам хтось скаже, що з вами щось не так в той момент, то означає, що людина сама обмежена. От, але дозволяйте собі бути унікальними. Тож, можливо, да, будуть якісь нападки на вас, то ви повинні, якщо ви щось відчуваєте, щось змінюється навколо, хтось вже незадоволений вашою поведінкою, якщо ви почали щось робити не так, як раніше, звісно, знову таки знайдуться люди, котрі захочуть вас поставити в стойло, щоб ви далі страждали. А чому? Ну, тому що іншим людям важко, деяким людям, їм дуже важко пережити успіх тих, хто поруч, бо на вашому фоні, коли інша людина починає змінюватися, вони ще більше відчувають свою нікчемність, розумієте? Але не всі з них, ті, хто поруч, навіть рідні люди, не всі з них мають таку рішучість, як ви. Розумієте? От, щоб змінитися, да, щоб сказати, окей, я настраждалася, все, годі, все. Все, досвід, виганяю, зцілююся, проганяю всі страхи, прибираю всі, весь супротив до щастя, я відкриваю своє серце для нового кохання, все, я починаю кохати себе. Тож, будь ласка, тут у вас дракон, у вас є сила, вам буде дана сила, але ви, повторюся, да, і підемо далі, ви повинні прорахувати свої якісь маленькі кроки, якщо мені, наприклад, да, щоб ви себе вберегли, свій емоційний стан, наприклад, якщо на вас хтось там якось словами навіть буде нападати, да, є такі подружки, котрі, ну, знаєте, така внутрішня скрита агресія це називається, коли подружки стібуться, як то кажуть, да? Наприклад, ну, такий приклад, я зі свого життя, давайте, щоб я нікого не чіпала з клієнтів.
я любила раніше, коли була дуже молодою, я любила таку, знаєте, помаду, котра як перламутр. От я таку кохала, любила помаду, навіть лак такий підбирала, те, що було більше перламутра. Я полюбляю все яскраве, і чим більше, як ото кажуть, сорока. Добре, я сорока, мені це подобається. От. І в мене була така, в моєму оточенні була така людина, котра їй це не подобалось, тому що я завжди одягалася яскраво. Як я хотіла, мені було все одно. З мене стібалися багато хто, але вони ходили, так як вони ходили, я їх не чіпала. В мене завжди був якийсь свій стиль, тому що мені подобалося відрізнятися. Так от вона мене декілька разів зустрічала з таким стьобом, коли я була з такою помадою. Один раз, наприклад, вона сказала: «О, привіт! Як завжди намазала губи маргарином». Маргарином, каже, да? Тобто вони в мене переливалися, вони такі, перламутр був трошки розуватий, більше такий білий. Ну тоді було модно, я не знаю, тоді всі так мазалися якось. Неважливо, мені подобалося. Перший раз я то з'їла, да? Потім я зрозуміла, що то її така поведінка, тому що щось її тригерить в мені. От. І що я зробила? Я вигадала, як я їй відповім просто. Я прийшла готова. І коли вона побачила, що мій настрій вже інший, тому що коли перший раз вона з мене пошуткувала, хтось поруч посміявся навіть, да? Я якось теж тоді відшуткувалася. Другий раз в мене зіпсувався настрій. І третій раз, коли я йшла, я знала, що та людина буде в оточенні, я вже не хотіла псувати собі настрій, я хотіла її поставити на місце. Я підготувала якусь там, я не пам'ятаю зараз, але якусь шутку таку, тобто я їй відповіла так само, принизила її, я її поставила на місце, тобто я щось там про неї так само, вона відчула, як то неприємно. І вона перестала вже так шуткувати, бо вона зрозуміла, що в неї є теж щось, з чого я можу покепкувати, розумієте? От. Ну, щось я сказала, що я люблю виділятися, да, ти ж як мишка, тож маргарин не для тебе, щось таке, неважливо що. Знайте, що ви будете відповідати, якщо то не просто відповідь, знайте, як ви будете вчиняти. Мораль цієї басні була такова. І так, яка тут, дивіться, неймовірно, яка енергія тут вам буде допомагати в цьому випадку? Кохання до себе, любі друзі, будь ласка, потужна практика. Кожного ранку ви все одно, хоч на одну секундочку, якби ви себе не ненавиділи, да? Якби ви себе не приймали і так далі. Тобто, якби ви до себе не відносились, ви все одно, хоч раз ви робите зачіску принаймні, да? Ви дивитесь хоч одну секунду на себе в дзеркало. Чому я сказала, що якби ви до себе не відносились? Бо якщо людина себе не приймає і не кохає себе, да, то вони дивляться в дзеркало, вони себе навіть не бачать. Вони не дивляться не собі в очі, не на той вигляд. Вони ото щось там вдягнула і побігла, як то кажуть, да, на автоматі. Тобто, от. Але, будь ласка, робіть це зараз свідомо. Дивіться собі в очі. Хоч один раз в день зраночку, будь ласочка, кажіть: «Я люблю тебе», собі дивіться в очі, будь ласочка, і, признавайтеся, да, кажіть собі слова кохання. «Я люблю тебе», «Я приймаю тебе», «Ти молодець», «Ти успішна», і так далі, да, кіно там радянське, я гадаю, всі бачили. Якщо хто не бачив, я вам вже сказала, будь ласка. Сакральні слова «Я тебе кохаю». Сакральні слова, любі друзі. Ви можете подивитися дослідження з водою, наприклад, да, коли на одну воду казали слова кохання, а іншій воді казали, що вона там дурак або ще щось, і потім замороджували і досліджували, які ж кристали у тієї води. І от кристали неймовірні, гармонійні і гарні саме у тієї води, котру благодарували, котрі казали, що я тебе кохаю і так далі. Тобто оці всі позитивні слова. Тож, будь ласочка, кохайте себе, це вас буде підтримувати. Тоді ніхто не зможе вам на вас нападати. Навіть якщо вони спробують, ви легко будете давати відсіч. У вас є сила, вірте в себе, кохайте себе, це буде вас підтримувати.
Вона така гарна подруга, що покидала би всіх своїх знайомих в воду, щоб мати можливість витягнути їх звідти. Для чого люди так роблять, да? Щоб допомогти. Але ж спочатку що треба? Треба їх запхати кудись, тобто тут про вплив. Подумайте про це, що це для вас. Можливо, в вашому оточенні є така людина, да, котра вас, як я розказала, котра намагається мати над вами вплив. Якщо людина має вплив на ваш настрій, вона має вплив на вас, розумієте? Треба прибрати це, треба трансформувати. Якщо це ви, знову-таки не робіть, тому що тоді і на вас будуть нападати, розумієте? Якщо ви нападаєте, і на вас нападають, ви нападаєте, і на вас нападають. Але, знову-таки, тут не сказано, да, не оборонятися. Якщо хтось почав вас ображати, ви повинні показати свій намір себе захистити будь-що. І тоді, звісно, вони будуть відходити, будуть пропадати. І так. Де взяти ресурс? Знову-таки, дозвольте собі. Ну, для мене кокос – це насолода, я його обожнюю. Можливо, у вас будуть свої асоціації, да? До речі, до будь-якої карти у вас можуть бути свої асоціації. Ну, у цих карт є свої значення. Все одно, якщо ви щось відчули, якесь у вас слово або якесь відчуття стосовно цих карт, якесь своє відчуття, то цінність, то ваша інтуїція вмикається. Будь ласка, ці карти всі метафоричні, вони допомагають розвивати інтуїцію. Тож, коли я вам показую карти, дивіться на них, намагайтеся не просто мене послухати, да, і про що я вам кажу, а намагайтеся відчути щось своє особисте всередині стосовно цих карт. То буде саме важлива для вас цінність, саме важливе усвідомлення. Тож для мене це про насолоду і про якусь, я б сказала, навіть розкіш. Дозвольте собі, да, пані, дивіться, вона кохає себе, вона вдягнула себе. І навіть якщо вона нікуди не піде, вона таким чином зараз буде підіймати собі настрій. І це теж працює, якщо у вас нема часу, наприклад, або нема бажання кудись піти, або ви собі не впевнені, да, що ви є цінність, ви ще не впевнені в собі. От, ви себе отакою вважаєте, да, щоб ви не вдягнули. Іноді люди навіть гарно вдягнуті і так далі, там зі статусом, вони вважають себе нищебродами. Це їх внутрішній такий стан, розумієте, з цим треба дуже плідно працювати. От, тож, якщо ви не можете кудись піти, не хочете, то нарядіться саме для себе, це неймовірно, запросіть самі себе на побачення, зробіть собі святкування, неважливо чогось, останній четвер на неділі, розумієте, або перша п'ятниця на неділі, купіть собі щось, що вам дає задоволення, да, надає вам задоволення, от, і зробіть для себе якесь маленьке свято, підтримайте себе, звісно, бажано, щоб то було щось екологічне, да, приємно з корисним, як то кажуть. Але будь-що, якщо для вас, ну, кусок м'яса, то за щастя. Та будь ласка, для себе коханої зробіть щось, щоб підняти собі настрій, щоб себе потім за це ще і похвалити. Я сьогодні молодець, я себе кохала, я собі дозволила радощі. І знову я себе за це хвалю, я сьогодні молодець. Це дуже важливо, любі друзі, навчитися себе хвалити. Потім ви тільки зможете так само відноситися до свого оточення. Хочеш здобути нову професію? Дій, не дивлячись ні на що. Знову таки, да, може професію хочете, де брати ресурс, щось нове хочете, вам кажуть, на вас будуть нападати, та що ти, куди ти там лізеш, залишайся там в цій багнюці, де ти є, да, що ти постійно там за щось борешся, за якесь там майбутнє світло і так далі, не вірте, не слухайте ніколи, нікого, хочете щось нове, будь ласка, в будь-якому віці навчайтеся, любі друзі, знання – це те, що ви завжди і всюди можете взяти з собою. Неважливо, скільки вам років. Духовний розвиток – це є такий стиль життя, коли ви кожного дня дізнаєтеся щось нове. Або, наприклад, ви дізналися щось нове, щось цікаве, про котре ви раніше не знали. Вам хочеться дізнатися більше, тоді ви все одно, наприклад, розвиваєте якусь одну тему, да?
все одно здобуваєте ще інші знання. Це і є розвиток. Коли ви не просто берете будь-яку інформацію за чисту монету, а ви самі шукаєте. По-перше, ставите запитання, да? А потім шукаєте відповіді. Це є духовний розвиток. І так, третя ситуація, не буду її брати, я гадаю так, да? Добре бачно, дивіться. Це... Карта називається «Посланник сови». Дивіться, хтось отримає якісь звістки, да? Для когось треба знову-таки зробити, переробити якусь паперову роботу, котра назбиралася. Що ви збиралися давно робити, про що думали? Будь ласка, ця карта означає, що саме зараз час. У вас все, будете виходити, буде виходити все добре. Ще карта каже, що якщо ви... Наприклад, здавали якісь курси, тести, проходили якісь курси, тобто щось, можливо, якісь екзамени і так далі, то буде вдалим. Будуть вдалі ці результати, отримуєте гарними, отак я скажу. От, ну, в принципі, все. Да? Ну, я сказала, хтось отримає звістку, комусь треба її навпаки, щось кудись відіслати. Але ця карта, знову-таки, да, вона каже, що саме зараз час. Не зволікайте, коли дається така можливість, да, якісь відкриті, наприклад, ви давно хотіли, не знаю, якийсь там запит написати, і вагалися, то зараз вам кажуть, що зроби це буде благосний момент задля паперової роботи. І так, що буде підтримувати? Ну, дивіться, бажання перемогти, я б так сказала, тут пані, бачите, так, покажу вам, хто хоче, зробіть собі скрін і пропрацюйте окремо. Тут пані, вона хоче перемогти, вона залізла на плечі інших людей, от, вона тут, бачите, тут янголятка вже літає, тобто вона вже ближче до Бога, скажімо так, да? От, в неї є якийсь спис, вона готова захищатися, вона готова робити будь-що задля того, щоб досягнути своєї мети. Тож, будь ласка, ставте мету, але ж, звісно, вам треба зробити зусилля. Ну, залізти на плечі інших – це теж зусилля, скажімо так, да? От, тож, будь ласка, зробіть якісь зусилля, тому що ваш лист, ваша звістка сама до вас не прийде, якщо ви щось у когось не запитали, ну і так далі. Якщо вам треба щось написати, відправити, то вже треба то зробити. На твою допомогу завжди можна розраховувати. Добре, це теж, знаєте, можливо, це теж буде вам допомагати, але знову таки, я б сказала, що треба бути обережними. Тому що коли люди знають, багато людей коли знають, що на вашу допомогу можна завжди розраховувати. Іноді люди починають то використовувати собі во благо вам в мінус. Вони за будь-яких, вони як присоски стають, як вампіри, розумієте? Тобто допомагайте, але без надмірного якогось втручання, да, в цю справу. Якщо ви точно бачите, що людина не може сама впоратися, якщо ви бачите, що... Ви можете точно допомогти, і ви не будете від того страждати або ваші справи. Тому що знову таки, коли нам щось треба, а наприклад, всередині, от давайте такий приклад, вам треба якийсь запит кудись відправити. Важливий запит, да? Він вам в чомусь може допомогти. Але внутрішній супротив, там невпевненість собі, ще щось, вони вам поки що не давали такої можливості, да? І ви поки цього не зробили. І коли ви вирішуєте все ж таки то зробити, система знову таки буде вас перевіряти. Ти точно рішуче стала, да? От. І посилати можуть вас, щоб вас відволікти, розумієте? Тому що коли ми не робимо то, чого хоче наша душа, чого вона від нас чекає, на що ми справді самі вже начебто налаштовані, от, Боже, думка ушла, от, тобто, і коли ми це починаємо робити, вибачте, таке складне речення склала, що забула, про що казала, буває в мене таке. Тож, система нас перевіряє, вона намагається нас відволікати, і тоді з'являються, коли ми вже повні рішучості вирішувати свою справу, да, як то
битися з кимось, ну це теж бій з собою всередині, да? Це може бути всередині якесь так само протистояння, тому що недостатньо кохання до себе. Щоб змінити своє життя, треба буде і з собою, зі своїм егом, зі своєю гординею, зі своїми страхами, так само треба буде поборотися. Да? І тоді система намагається відволікати, і вона надсилає таких людей. І вона вас запитує через таких людей, котрим постійно треба, наприклад, допомогти. Вона вас запитує, ти зараз, коли ти вирішила все ж таки зробити для себе якусь гарну справу, ти зараз згодна злити цю енергію знову таки на когось? Або ти скажеш, зачекайте, я зроблю свої важливі справи, а потім, коли в мене залишиться час і можливість, я вам допоможу, розумієте? Тобто, будь ласочка, з допомогою будьте так само екологічні стосовно себе, по-перше. І так, де брати ресурс в цій ситуації, де брати ресурс, я б сказала, в якомусь побути наодинці, да, в усамітненні, побути десь. Якщо ви не можете, звісно, не всі можуть зараз все кинути, да, і поїхати там на якийсь острів. Але ви завжди можете знайти якесь безпечне для себе місце, комфортне, де вам буде добре. Це може бути якась там година, поки нема когось вдома. Це може бути, наприклад, по дорозі додому, ну якщо у вас нема дома, наприклад, зараз своєї кімнати, да, або можливості побути наодинці, відпочити, якось наповнитися. Ви можете десь, принаймні, там 5-10 хвилин, ну скільки ви можете собі дозволити, по дорозі додому, заходити в якийсь парк, наприклад, да, можна купувати собі якийсь там чай, посидіти на лавочці, можна не купувати, якщо нема можливості, але дуже... Дуже теж потужна практика, коли ви все ж таки залишаєтесь наодинці, коли ви в той момент практика мовчання, коли ви, наприклад, по дорозі додому в той момент ви можете зняти з себе роль працівниці, працівника, да, де ви там були, наприклад, вдягнути на себе зараз роль себе, я зараз жінка, бо я зараз просто чоловік, я просто бажано казати фамілію, ім'я, тобто заземлятися, як то називають, от, і подихати, подумати, да? Прийти в себе, наприклад, побути просто з собою, зі своїм внутрішнім станом, проаналізувати, можливо, навіть, яким був той день, да? Що я, на що в мене сьогодні ще є сили, чи їх нема, що я буду робити вдома. Але то треба робити, знаєте, ненав'язливо просто, не судорожно, Боже, ми завжди біжимо. Ми не бачимо того життя, ми за чимось женемося, да? І так проходять роки, а потім виявляється, що все це було пусто, наприклад, пустим. Ну, я не кажу там про дітей, ще щось, але так само діти вашого оточення. Кохання. Що таке кохання до себе? Це коли ви обов'язково на себе виділяєте час. Тому що коли ви приділяєте час на роботі, ви робітниця, у вас одна роль. Коли ви приходите додому, а вдома діти, ви мати, тому що матір'ю ви сьогодні не були, ви були робітницею, розумієте? А побути собою ви, ваше ім'я та фамілія, ви хто, ваше втілення, коли ви собі це дозволяєте? А це дуже важливо, любі друзі. Тож, будь ласочка, ваші діти, ваше оточення так само повинна привчатися, що у кожної людини особистості повинен бути кожного дня якийсь час на себе. Можете півгодини на себе, кохану, приділити. Неважливо, чим ви будете займатися, ви не повинні звітувати перед кимось. Ваше бажання це, ваше це право повинні всі поважати. І ви повинні так само навчатися і навчати своє оточення, поважати і їх право на особисте життя, розумієте? В них так само повинен бути у кожної людини в вашому оточенні час задля себе коханих, побути собою. Тож, будь ласка, тут, можливо, медитація вам допоможе, якщо ви можете, да? Можливо, не знаю, полежати в ванні, ще щось. Тобто тут про якесь місце, де вам комфортно. Якщо у вас взагалі нема ніякої можливості, от від слова взагалі побути десь, посидіти по дорозі і так далі, да, вам треба бігти додому, бо там маленькі діти, ще щось, тоді, будь ласка, будуйте такий острів безпеки у себе всередині. Нікого туди не пускайте, там можете бути тільки ви
і ваша внутрішня дитинка. І там ви можете собі уявляти все, що ви хочете. І знову таки, там ви можете бути в безпеці і знаходити відповіді для себе, котрі важливі, да, і нарощувати там свою цінність у своєму внутрішньому світі. Саме просте на світі – давати іншим поради. Саме важке – не робити цього. Стосовно цього, любі друзі, будь ласка, це теж дуже важливо, дивіться. Візьміть це сюди, да, про допомогу. Ми не завжди, скажімо так, да, не всі з нас знають, що таке взагалі там екологічні відносини, як це, як бути коректними, що таке ненасильницьке спілкування. Тож, щоб коротко сказати, да, про допомогу і так далі. По-перше, якщо вас не попрохали про допомогу, не біжіть. Не біжіть кудись, не пропонуйте її, хай людина сама вирішить свої питання, тому що іноді Всесвіт потім нас наказує за те, що ми не даємо іншим людям розвиватися, бо інші люди мають право проходити свої випробування, вони мають право робити свої помилки, вони мають право самі страждати і потім з того вибиратися, бо то їх шлях. Якщо ви біжите попереду паровоза, як то кажуть, да, щоб комусь допомогти, вас навіть не прохали про то, то ви не робите гарно. Ви не робите гарно, вас буде Всесвіт буде вас наказувати. Це перше. А по-друге, візьміть собі такі правила. Просто, якщо вас не запитали поради, не давайте її. Не давайте. Але, якщо у вас є люди в вашому оточенні, котрі приходять, наприклад, вам жаліються, запитуйте їх. От вон, почала вам людина зливати на вас, да, якісь свої негаразди. Запитайте її. Ти зараз мені це розказуєш задля чого? Ти хочеш отримати від мене пораду або просто мені це розказати? Якщо людина хоче просто вам про це розказати, це означає, вона перекладає, хоче перекласти і перекладає на вас свої проблеми. Вона зливає свій негатив на вас. Запитайте, чи треба вам це. Де там про ваше кохання про себе, да? Де там ваше кохання? Там його немає. Тому що у вас все одно в голові людина злила на вас ваш свій негатив і пішла собі по своїх справах. Їй стало легше, а вам легше від цього не буде. Якщо людина скаже, я хочу поради, будь ласка, тоді вислухайте, дайте пораду. Але обов'язково подивіться, потім поспостерігайте. Не питайте людину, зробив, не зробив, але поспостерігайте, чи людина скористалася порадою, чи вона щось зробила з тією ситуацією, в котрій вона страждає. Тому що іноді люди можуть так знову таки казати, так, мені треба твоя порада, але тільки задля того знову таки, щоб злити на вас свій негатив. Вони нічого не роблять зі своїм життям, нічого не змінюють, і їм просто треба жалітися. Тобто, це, можна сказати, вони в той момент, вони висмоктують з вас вашу життєву енергію. Не дозволяйте того. То треба змінювати і прибирати зі свого оточення таких людей. І так, любі друзі, родова система, на що звернути увагу і прокачати в цей момент. Знову таки, да, тут про свій шлях, тут про кохання до себе, про щось нове. Пані, дивіться, вона малює пташок, і вони одразу оживають і кудись літять. І якщо зараз пані задоволена собою, вона задоволена тим, що вона робить, вона захоплена цією справою. І якщо зараз хтось прийде і скаже, а що це ти в такому платі малюєш? А нащо ти якихось пташок малюєш? Яка з них користь? Що ти дурнею займаєшся і так далі? Цій пані буде все одно, хто і що їй каже. Вона буде займатися своєю улюбленою справою. Тож, будь ласка, не дозволяйте знову таки комусь впливати на вас, на ваше рішення, на ваше життя, на те, чим ви хочете займатися, як ви хочете зцілюватися, да? Тому що, дивіться, це про творчість. Арт-терапія, наприклад, да? Що таке арт-терапія? Це зцілення через творчість, коли ви малюєте під наглядом спеціаліста, я просто два слова зараз скажу, і потім ви зцілюєтеся, тому що ви робите, ви не просто малюєте, да? А ви
корисне з приємним ви і малюєте, і потім ви розбираєте разом той малюнок, і у вас з'являються неймовірні усвідомлення просто за того, що ви щось намалювали, коли ви займаєтеся творчістю, це бажання вашої душі. Тож займайтеся творчістю, будь ласочка, будь-якою. Не дивіться, не запитуйте одобрення у когось, не дивіться, хто що робить. Що ви хочете робити, то і робіть для себе, для свого задоволення. Якщо хтось це вважає некорисним, просто якось, як то кажуть, ти даремно витрачаєш час, то їх думка, хай вони залишать її собі. А ви робіть те, що вам приносить задоволення, ви будете від того зцілюватись. І якщо ви хочете вдягнути якесь бальне плаття і в ньому малювати, нарядитися, да, прикрасити себе і саме так малювати, то зробіть це для себе, дозвольте це собі. Це і буде безумовне кохання до себе. Ваш род благословляє вас на реалізацію вашого творчого потенціалу. Втілюйте в життя свої самі сміливі ідеї. Ваш род пишається вами, любі друзі. Тож, будь ласка, укріплюючи род, укріплюєте себе. Укріплюєте себе, укріплюєте род. Все взаємопов'язано. Щось я сьогодні на якийсь через «о» більше розмовляю. Я в ударі. І так, любі друзі, відносини, на які відносини треба звернути увагу. Дивіться, я б сказала оцей павич, да, мені там одна пані писала. До речі, будь ласка, я вибачаюся одразу, але мені не соромно, якщо я якісь слова забуваю, я в процесі вдосконалення української, тому якщо вас щось роздратовує, якщо ви знаєте якісь слова, котрі я неправильно сказала, будь ласка, я вас прошу, пишіть мені в коментарях, я так вивчаю українську. Мені це дуже допомагає, тому що я тоді в голові там у вільний час кручу ті слова і все ж таки, бачите, от це слово забула. І потім, ну, я так вивчаю. Ладно, поїхали. Тобто, павич, бачите, тут ключова, скажімо так, фігура, да, на цьому малюнку. Тож, на що звернути увагу? Будь ласка, я б сказала, тут треба звертати увагу на сутність людини, тому що... Якщо людина неймовірно гарна, ідеальна в неї фігура, міленьке обличчя і так далі, да, краса неймовірна. Ну, подумайте про те, любі друзі, що яка заслуга тієї людини в тому, що вона такою народилася? Ну, десь там вона обрала таке втілення, тільки в тому її заслуга. Розумієте? Важливіше те, що всередині, а не те, що є зовні. Тому що я знаю багато гарних зовні людей, просто навіть жінки, котрими я милуюся. Я дивлюся, думаю, Боже, ну як ти зробив таку неймовірну красу? Просто не можна відірвати очей. А коли ти починаєш спілкуватися, всередині пустота, немає нічого. І вони пишаються, ну, чим їм пишатися, да, якщо людина не розвивається? Тільки тим, що в неї гарний хвост, розумієте? Все. Все. Але ж від того ви не будете щасливі з такою людиною. Ну, якщо ви на тому рівні, то, звісно, так. Але гадаю, що ті, хто дивляться цей розклад, точно таких немає. Для вас точно важливо, що всередині в людині, яке світло в неї, да, який розвиток, чим вона займається, чого вона хоче, взагалі, як вона живе і про що вона мріє. Не просто про якусь сумочку куплю собі і буду я самою щасливою, самою крутою. Да? От. А яке я навчання завтра пройду, да? Або який я тренінг хочу подивитися разом з тобою, коханий мій, або навпаки, кохана моя і так далі. Да? Тобто, який є розвиток у людини, то є важливим, любі друзі. Тож, будь ласочка, якщо ви так себе поводите, ну це... Дивіться, знову таки, це не страшно, я б сказала, але ви будете підтягувати саме таких людей, розумієте? Ви будете підтягувати саме таких людей.
Ви, можливо, і хочете щось іншого, але не вийде. Допоки ви будете пишатися тільки тим, що є зовні, обгорткою, розумієте, то вам буде важко знайти людину, котра буде глибокою, да, котра буде розуміти, що таке безумовне кохання і так далі. Тож, любі друзі, будь ласочка, тут знову таки про духовний розвиток, подивіться, де ви просто, ну, можливо, пишаєтесь не тим, чим треба, да, ну, то не страшно, ми ж всі розвиваємося, ми всі навчаємося, і просто щось треба змінити. Ну, якщо поруч з вами просто такі люди, то ну, не знаю, я б не витрачала, чесно кажучи, свій час на них, тому що якщо людина захоче все ж таки вже дійде до неї розвиватися, вона почне робити, вона може досягнути вашого рівня, да, вона може вас догнати навіть по духовному розвитку, обігнати навіть вас може, але ви не зможете повпливати на таку людину, якщо для неї важливо тільки, який в неї хвіст. Тож, будь ласочка, любі друзі, кохайте себе, весь розклад каже про це, не бійтеся себе захищати, не бійтеся щось нове починати, і буде вам щастя. До побачення, любі друзі, підписуйтеся, лайкайте, пишіть коментарі, і ваша щирість повернеться до вас тисячоразово примноженою. До побачення, з повагою, Софія.